6, 12, частини 2 статті 119 Кримінального кодексу України. Умисне вбивство, тобто умисне протиправне заподіяння смерті іншої людини, вчинення скорострільних мотивів за попередньою змовою групи осіб. За частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України. Незаконне заволодіння транспортним засобом, автомобілем марки Toyota Land Cruiser, державний реєстраційний номер за частиною 1 статті 175 Кримінального кодексу України таємно викрадено чужого майна крадіжка. І за частиною 2 статті 175 Кримінального кодексу України таємно викрадено чужого майна крадіжка чи не викрадено. Це вам зрозуміло? Скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви обставини зазначені клопотами? Ні, ніхто там нікого не хотів убивати. Зрозуміло, не визнаєте. В повному обсязі, так? То, що там розказує, то все обратно. Що я там зачинив. Скажіть, будь ласка, чи будете ви надавати судовому засіданню покази про обставини чи не розповідати? Да, буду в самому кінці. В самому кінці, так. Про обставини чи не розповідати? В самому кінці.